Добрий день. Доброго дня. Контролер Закарпатгазу. Олександр Йосипович прийшов до пані Ільдики, щоб зняти показники газового лічильника. У вас показник на сьогоднішній день 11380 метрів кубічних. Вдома в жінки з газових приладів лише плита та котел, пільг на сплату комуналки у пані Ільдики нема. При цьому жінка каже, що завжди намагається сплачувати за блакитне паливо своєчасно, додає, що найбільше газу використовують саме взимку. То літом небагато, зимою трохи 200 з копійками, 230, а літом менше. За словами пані Ірини, блакитне паливо дещо обходиться, зокрема, і її родині. Підраховували небагато, тому що ми тільки варимо їсти та не тратимо багато. Раніше, щоб зафіксувати об'єм використання газу, контролери за день могли обійти близько тисячі споживачів. Ситуації, як розповідає Олександр, то були різні. Та наразі контролери приходять додому тільки раз на півроку і те тільки для контрольної звірки. Різні моменти було багато разів, або контролер приходив, споживача не було вдома, або двері не відкривали. Тепер по новому у нас все є, значить, споживач до 5 числа кожного місяця передає свої показники лічильника. Нічого складного в тому, аби самостійно зняти показники нема. Щоб дистанційно відправити показники, потрібно мати мобільний телефон, а також знати свій номер особового рахунку. Відкриваємо месенджер Viber. Так. Скориставши додаткову функцію Viber, сканувати QR-код. Угу. Скануємо. Відсканували. Так. Далі. За допомогою підказу контекстного меню вводимо спочатку номер особового рахунку, потім і номер самого лічильника. Коли особовий рахунок додано, передаємо показники. Окрім того, за допомогою головного меню можемо відстежувати історію рахунків. Також тут є функція «Оплатити», «Здійснити платіж онлайн». Прив'язавши банківську картку, ми можемо дистанційно проплатити за газ, провірити фінансовий стан нашого рахунку, натиснувши функцію «Стан». Цей чат-бот дає можливість зареєструвати, перев'язати декілька особових рахунків. Це для тих, хто може зареєструвати своїх близьких чи рідних, а також бабусів, дідусів. Щоб показати, наскільки просто самому відправити показники, ми обрали Viber, але споживач може обирати будь-який зручний для себе спосіб. Метод, зателефонувавши до контакт-центру за номерами телефонів з 8 ранку до 8 вечора, також відправивши смс-повідомлення на короткий номер 704, вказавши номер особового рахунку, пробіл та показання газового лічильника. Найулюбленішим методом передання показників наших клієнтів є послуга «Особистий кабінет» на сайті 104.ua. Таку просту процедуру вже оцінили і громадяни. Надсилаємо смс-кою, платимо щомісячно, вчасно, мабуть, зручніше. По телефончику. СМС-очку дочка посилає, і все. Скидуємо показання кожного останній день місяця. Саме за тими показниками, які ви відправите, і доведеться сплачувати за споживання газу, в іншому випадку підприємство самостійно вираховує середній показник використаного блакитного палива. Звичайно, є результати, ми бачимо це. Але є все ж таки такі споживачі, які вважають, що вони не повинні цього робити. Але в той же час пишуть скарги про те, що в них в рахунках відображено не те, що вони фактично спожили. Громадянам, котрі не розраховуються за спожитий газ, світять додаткові санкції пеня. Якщо споживач до 25 числа поточного місяця не розрахувався за попередній, то з цього періоду можна нараховувати пеню за кожний день прострочення платежу 0,1%, але не більше 100% заборгованості. Якщо ж і штраф не мотивує сплатити за комунальну послугу, тоді підприємство має повне право подати на вас до суду чи взагалі відключити від газопостачання. Якщо і немає механізмів відключити, бо в квартирах це складно зробити чисто технічно, тому такі відразу передаються до суду. Як розповідає адвокат Василь Попович, два випадки, за якими штраф споживачам за несплату газу не нараховується. Особисто звільняє від сплати відповідної пені в тому випадку, якщо є наявність документально підтвердженої довідки про те, що є заборгованість по заробітній платі від роботодавця, або є відповідне рішення чи довідка про те, що держава не виконала зобов'язання по перерахунку оплати коштів за відповідну субсидію. Громадянам варто взяти до уваги і той факт, що в травні і червні ціна за блакитне паливо різна. У травні один кубометр газу коштував 8 гривень 41 копійку, вже в червні 8 гривень 79 копійок. У липні та наступні місяці вартість також може змінюватися. Поки що вартість достеменно невідома, при цьому до 1 жовтня поточного року для Закарпаття гранична ціна 9 гривень 88 копійок. То, щоб не переплачувати за газ, розраховуйтеся вчасно.